Найсвітовіший час новин, головні факти на 12.45. Депутати Верховної Ради з кількох спроб так і не змогли внести до порядку денного законопроекти про відтермінування та скасування декларування для громадських активістів. Отже, питання відкладається. Спікер Андрій Парубій всіляко закликав депутатів голосувати, але жодного разу голосів не вистачало. Востаннє не збиралося 190. З парламенту Василь Сефянюк. Привіт, Петре. Справді, сьогодні було загалом 6 голосувань, нарахував, але жодне з них не назбирало достатньої кількості голосів. Максимум було 225. Розпочалося з самого ранку. Антикорупційний комітет, який, власне, мав розглянути і рекомендувати, які саме з 4 законопроєктів розглядати в сесійній залі, зранку зібрався, але сьогодні чомусь не прийшов його голова, тож засідання не відбулося. Але вирішили депутати, що можна, згідно з регламентом і без висновків поки що комітету, принаймні включити до порядку денного ці законопроекти. Але і це їм теж не вдалося. Спочатку голосували за включення 4 законопроєктів, які мають відмінити електронні декларації для громадських діячів, а також для іноземців, членів наглядових рад у цих організаціях. Тоді зранку було 199, максимум 208 голосів. Спікер нагадав, що на всіх ефірах представники фракцій говорили, що вони за скасування цих декларацій. І попросив, аби колеги не тільки говорили про це на телевізійних ефірах, але й тиснули на кнопку «За». Я дуже хотів би, щоб публічні заяви не розбігались з реальною дією. Інакше це не політика, інакше це Візантійщина, це є позиція і Народного фронту, і Батьківщини, і Самопомочі. Нас сумарно 280 депутатів в тих фракціях. Давайте, колеги, змобілізуємося і проголосуємо. Але заклики спікера про мобілізацію, про те, що в 4 фракціях понад 280 народних обранців, на самих депутатів не подіяли. І під час чергового голосування завжди було 203. Цікава ситуація, що з найбільшої пропрезидентської фракції приблизно 50 депутатів під час цих голосувань кнопку «За» не тиснули. Це дуже не сподобалось у фракції «Батьківщина». Юлія Тимошенко побачила в цьому такі навмисні дії. Кажуть, що вони публічно заявляють з трибуни, а коли починають голосувати, то чомусь вже не тиснуть на зелену кнопку. Трибуни, вони говорять, що вони за скасування декларування громадських активістів, а голоси дають рівно стільки, щоб це в залі не пройшло. Оце називається велика маніпуляція і великий обман. Блоці Петра Порошенка ці закиди відкидають, кажуть, вони насправді за те, аби скасувати електронні декларації для громадських активістів. І нагадують, що вже внесені до порядку денного законопроекти, які пропонують для початку хоча б відтермінувати до 1 липня запровадження електронного декларування. Зрештою, третю спробу голосування спікер запропонував розділити 2 окремих законопроекти. Спершу проголосувати за те, аби відтермінувати до 1 липня, а другий проголосувати законопроекти внести про те, щоб взагалі скасувати електронні декларації. Але і тут не було достатньої кількості голосів. «За» було 225. Перепрошую. Артур Герасимов, голова фракції «Блоку Петра Порошенка», нагадав колегам із «Батьківщини», що ті, коли вони минулого пленарного тижня голосували, взагалі не прийшли на голосування і не дали майже жодного голосу. Ось як він говорив. Можливо, комусь не подобається, тому що вони прогулюють засідання Верховної Ради. Але хочу одразу сказати, що законопроекти президента України вже включені в порядок денний і сьогодні стоять для голосування одразу після цього. Тому позиція фракції «Блоку Петра Порошенка» є постійною і послідовною. Ми підтримуємо скасування електронного декларування. Ось такою видається поки що робота на ранковому засіданні. І зараз, після невдалих оцих голосувань, депутати пішли по порядку денному, а там є в першому читанні президентський законопроект щодо фінансування громадських діячів і їхню діяльність. Але це інші зовсім законопроекти. Чи повернуться вони ще до електронних декларацій, побачимо дещо пізніше. Петре. З нами був Василь Сефянюк. Дякую. Отже, як буде працювати Рада далі, побачимо вже о 15.45. Рух в урядовому кварталі перекрито. Наразі вулиця Грушевського від стадіону «Динамо» імені Лобановського до Садової повністю зупинилася. Кілька тисяч прибічників націоналістичних організацій йдуть проїжджою частиною. Об'єднані колони мітингувальників влаштували марш до Кабінету міністрів, Верховної Ради та адміністрації президента України. На кожній локації виголошують свої вимоги, тож навряд чи рух вулицею Грушевського відновиться у найближчому час. Мітингарів супроводжує поліція. Поки що акція відбувається без сутичок. Загалом порядок у центрі охороняють 1500 правоохоронців. З боку генерального прокурора України Юрія Луценко не було жодного тиску. Таке заявив керівник спеціалізованої антикорупційної
прокуратури Назар Холодницький, який ходив сьогодні до Генпрокуратури. Ще перед цим він заявив, клопотатиме про відсторонення його від посади на час розслідування кримінального провадження і просить змінити прокурора. З нами на зв'язку Тарас Корнієнко. Вітаю, Тарасе. Які ще заяви сьогодні лунали? Вітаю, Петре. О 10 ранку тут, у департаменті ГПУ з розслідування особливо важливих справ у сфері економіки, відбувся допит Назара Холодницького. Він прийшов сюди у супроводі двох тілоохоронців та без адвоката. Нагадаю, що протистояння головних антикорупціонерів розпочалося після інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» очільника НАБУ Артема Ситника, в якому він звинуватив голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького у зливі інформації про фігурантів багатьох гучних проваджень, зокрема і стосовно мера Одеси Геннадія Труханова. Сам Холодницький зізнався, формально його запросили до ГПУ для відібрання зразків голосу, адже з початку березня у кабінеті голови САП відбулося прослуховування за поданням Генпрокуратури. За словами Холодницького, прослушку встановили в його кабінеті за підозрою у нібито вимаганні ним хабаря. У п'ятницю до кваліфікаційної дисциплінарної комісії прокурорів надійшли дисциплінарні скарги від ГПУ та НАБУ, на підставі яких його можуть відсторонити від посади. Наскільки я розумію, там 4 чи 5 фактів дисциплінарних, то 3 з них ґрунтуються на справі з Петру. Наскільки я знаю, ще буде стояти питання про відсторонення на час проведення провадження від посади. Не боюсь і навпаки буду сам клопотати про це для збереження об'єктивності. Назар Холодницький перебував тут у департаменті менше години. Надавати зразки голосу він відмовився, адже не довіряє слідчим цього департаменту ГПУ, керівництво якого фігурує у 3 провадженнях САП та НАБУ щодо незаконного збагачення та чекає на зміну прокурорів. Окрім дисциплінарних скарг, очільнику САП інкримінують в Генпрокуратурі примушення свідка давати покази та розголошення даних досудового розслідування. Такі звинувачення Назар Холодницький відкидає. Також він зазначив, що не спілкувався із мером Одеси Геннадієм Трухановим та ні з ким із його оточення і наразі продовжує очолювати спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Це кримінальне провадження починалося, знаєте, як в церкві, за здоров'я, закінчує за упокой. Починали за тяжкий злочин, щоб взяти негласні ці чорушкові дії. І за 3 тижні наслухали на що? На легкий злочин? Чи на дисциплінарку наслухали? А власне, яка стаття стала підставою для проведення негласних слідчих дій? Написано 368. Тобто виявляється, що я в когось десь вимагав якийсь хабар, тільки я не розумію, в кого. На цьому у мене вся інформація. На 15.45 ми вже чекаємо реакцію із Генеральної прокуратури. З нами був Тарас Корнієнко. Дякую. Російські наменці і далі зривають великодні перемир'я на Донбасі. Минулої доби 20 обстрілів позицій наших захисників. На щастя, жоден український військовий не постраждав. На Луганському напрямку минулої доби була тиша. Найбільше атакували на Донецькому. Там з мінометів противник обстрілював укріплення у Пісках. Відкривали вогонь по захисниках шахти Бутівка. Гранатомети ворог застосував по наших позиціях неподалік Кам'янки та Авдіївка, а великокаліберні кулемети неодноразово поблизу Водяного. Стріляли окупанти на Приморському напрямку. Обстановка на даний час на лінії розмежування є стабільно напруженою. Противник не перестає порушувати перемир'я, як вони його назвали, пасхальним. Постійно ведуться обстріли. Засудженого у Криму українського активіста Володимира Балуха побив конвой, заявили його адвокати. Це трапилося після оголошення апеляційної скарги. Російські силовики коментарів з цього приводу не дають. Нагадаю, Володимир Балух оголосив голодування 19 березня на знак протесту проти оголошеного йому вироку. Зараз він п'є тільки воду і чай. Балуха окупаційний суд засудив до 3 років тюрми за буцімто зберігання зброї. Однак заарештували його тоді, як після анексії Криму він вивісив на своєму будинку прапор України. Звільнення заручників обговорять уже завтра у Мінську. Там засідатиме тристороння контактна група з регулювання ситуації на Донбасі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила представник від України з гуманітарних питань Ірина Геращенко. З цього приводу вона зустрічалася з президентом України Петром Порошенком. Також говорили про те, що добранців не пускають лікарів, Червоний Хрест та не дозволяє зустрічатися з консулами. Геращенко наголосила, що Україна розглядає всі можливі шляхи звільнення, але все залежить насамперед від волі Росії. Російський «Газпром» таки передбачив у своєму бюджеті суму штрафу, який має заплатити українському «Нафтогазу», хоч віддавати його поки не поспішає. Інформагентства помітили
4 мільярди 760 мільйонів доларів зарезервовані у бюджеті російської компанії за статтею «Штрафи та пені за порушення умов угод». Повністю відповідає сумі, яку слід заплатити українському підприємству. Нагадаю, міжнародний стокгольмський арбітраж постановив, що російський газовий монополіст має заплатити українській компанії 4 мільярди 760 мільйонів доларів за недопоставку погоджених обсягів газу для транзиту. Частина цієї суми вже погашена, її списали в рахунок 2 мільярдів, які українська сторона мала заплатити за вже поставлений росіянами газ. 2 мільярди 600 мільйонів боргу залишається на совісті «Газпрому». Тим часом об'єм транзитного газу з Росії в українській трубі збільшився на понад 20% порівняно з березнем минулого року. За фейки 6 років за ґратами і 123 тисячі доларів штрафу. У Малайзії запровадили кримінальну відповідальність для тих, хто поширює неправдиві новини. Малайзійська влада наголошує, закон не обмежує свободу слова, а захищає суспільство від вигаданої інформації. Нагадаю, подібну ініціативу на початку року висували і Україні, однак поки вона не перетворилася на закон. А от на Заході з фейками вже почали боротися на законодавчому рівні, виділяючи гроші та створюючи спеціальні інституції. Йдеться передусім про протидії російській пропаганді. Зокрема, таким шляхом уже пішли Франція, Німеччина та Сполучені Штати. План дестабілізації ще й Запорізької області у 2014 році пропонували Путіну. Про це повідомляє британське видання «Таймс», посилаючись на урядову доповідь, яка частково ґрунтується на переписці з приймальною помічників Путіна і куратора так званих ДНР і ЛНР Владислава Суркова. План мав промовисту назву «Троя» і повинен був стати частиною ширшої операції Кремля з дестабілізації України, яку на той час уже розв'язали на території Донецької та Луганської областей. Автором «Трої» називають Олексія Муратова, колишнього депутата від Курської області і так званого представника ДНР у Росії. Поширення проросійського заколоту далі на Захід від Донбасу мало коштувати Кремлю всього 181 тисячу доларів. Гроші нібито мали йти на організацію проросійських протестів у Запоріжжі, підтримку мережі агентів СБУ і Міністерства внутрішніх справ, а також купівлю транспортних засобів. Втім, аналітики відзначають, Кремль не втілив план «Троя» і важко сказати, чи розглядав таку можливість серйозно. І це не всі факти. Дивіться далі у випуску. Весняне водопілля несе людям шкоду. У Чернігові та на Сумщині підтоплено сотні господарств. Аварію ліквідовано. Сотні будинків, школи та садочки міста Лозова під'єднали до водопостачання. Не бути скривдженими. У Миколаєві започаткували спеціальні курси для дітей, аби ті давали відсіч дорослим незнайомцям. Рівень води в Охтирці та сусідніх затоплених селах на Сумщині почав спадати. Вода зійшла з більшої частини підтопленої території. Для цього довелося розрити об'їзну дорогу. Рятувальники твердять, досі у великій воді залишається 4 будинки. Ситуація ж поступово нормалізується. Нагадаю, через відлигу у Сумській області затопленою опинилася частина районного центру Охтирка і декілька сіл. Підтоплені 400 будинків. Рятувальники евакуювали 63 людини. 6 постраждалих розмістили у готелі, 3 пенсіонерів у лікарні. Ну це десь було 12 ночі. Люди, хати отак було в них в домах. Все в них холодильники плавали, все в них там плавало. Собак багато потопилось. Нам довелося провести земляні роботи, зруйнувати дорогу об'їзну навколо міста, щоб спустити воду. Потім будемо вирішувати, що робити з нею далі. Як зійде вода, потім уже будемо проводити відкачку з підвалів, будинків і таке інше. Через різке танення снігу зараз залишається підтопленими 331 домогосподарство. Води багато не лише на Сумщині. Чернігів потерпає через повінь. Талий сніг та вода з річки Стрижень, яка протікає містом, затопили кілька вулиць та понад сотню господарств. Найбільше постраждали мешканці приватного сектору. Людей позаливало водою погреби, сараї та городи, а у декого підтопило і житлові будинки. На човні або в гумових чоботях мешканці кількох вулиць у Чернігові можуть пересуватись тільки так. Такого лиха наробила річка Стрижень. Місцева дамба не витримала потужної течії, і вода полилась у приватний сектор. Я в погреба, повний погреба води. Вся там консервація повністю. Ну вже давай просити людей, да? А то ж бачите, на піддони, щоб може... Ще може підніметься. Велика вода місцевих мешканців застала зненацька. Ось у людини дивіться.
Вода вже до фундаменту достала, вище фундаменту. А в цих хатах должна, і в хатах вода повинна бути. Люди терміново рятують майно. Частину речей перенесли на горища. Ну, затопило. У мене кухню затопило. Що ж змогли підняти? Техніку підняли, холодильники там. Погреби та сараї затопило майже у всіх, хто живе біля річки. У воді консервація та залишки тогорічного врожаю. Задля безпеки відключили електропостачання, тож люди зараз у вологих та холодних приміщеннях. У нас рідний дитина, я взагалі не знаю, як без тепла зараз бути. Рятувальники працюють безперервно, відкачують воду, допомагають людям. Місцеві чиновники запевняють, готові надати допомогу постраждалим, якщо ті звернуться. На той дамбі виставлені пости, поліція працює в випадку, якщо хтось вирішився все-таки переїжджати з потоплених домів, то все організовано, автомобілі є. Людей готові переселити тимчасово в готель чи гуртожиток. Та частина постраждалих ночує у родичів. Решта свої домівки полишати не хочуть, бояться мародерів. Ольга Вищук, Сергій Чорний, Факти, ICTV. Після триденного відключення у Лозовій з'явилася вода, її пустили до усіх будинків. Аварійні роботи, твердять міські чиновники, закінчилися. Після обвалу колектора у суботу 50-тисячне містечко залишилося без питної води. Комунальники вимкнули водопостачання, аби не перевантажувати каналізаційну мережу. Технічну воду підвозили машинами. На ремонт у місті додатково з бюджету виділили 400 тисяч гривень. Без води люди зосталися не вперше. За два останні тижні каналізаційна мережа обвалювалася 12 разів. Вона вся у великих дірках, нечистоти розмивають ґрунт, через це в землі утворюються порожнини. Прокладена ще у 80-ті роки, мережа потребує капітального ремонту вартістю 17 мільйонів гривень. Гроші місто проситиме в області. Львівські пожежники вимагають закрити нічний клуб «Мі-100». Вони проінспектували заклад вперше після пожежі 2016 року. Тоді у розпал вечірки почалася пожежа, одна людина загинула, 22 відвідувачів постраждали. Втім, висновків керівництво не зробило, запевняють рятувальники. Евакуаційні шляхи захаращені холодильниками і різними камерами, іншими побутовими речами. Саме вони перекривають шлях наляканим людям, якщо відбудеться загоряння. Сходи закладу вкриті легкозаймистими матеріалами, а підвісна стеля, яка першою зайнялась під час фаєр-шоу 2016-го, досі нависає над головами присутніх. Вона місцями поплавилася від світильників. Та найбільше дивує рятувальників, що досі керівництво не навчило персонал, як діяти під час пожежі. Дай Бог, щоб виникла пожежа, хоча вона вже тут мала місце з трагічними наслідками, результати би були плачевними для людей. За результатами перевірки керівника об'єкту притягнуто до адміністративної відповідальності. Захист малечі починається з Миколаєва. Там ентузіасти започаткували проект «Безпека дитини», бо людей жахає остання статистика за 2017 рік. До поліції надійшло понад 5 тисяч заяв про викрадення. Організатори навчають малечу і підлітків основам поводження на вулиці і діям у разі агресії з боку дорослих. Нічого складного. Я освобождаю сторону меншого сопротивлення. Внизу 4 пальця, які тримають крепко. Більший палець протипоставлений, від нього освободиться легко. Як заходити в будинок і ліфт, як вирватися з рук нападника, звільнитися, якщо тебе схопили за одяг, чи відволікти увагу. Ігор Конвишер навчає дітей захисту. Це перший такий тренінг в Україні, хоча в Ізраїлі на нього ходять усі школярі. Під час нападу важливо дуже голосно кликати на допомогу. Це діти роблять вкрай рідко. Це заняття не тільки і не стільки фізичне, скільки робота з дитячою психологією. Ми вистраюємо їм алгоритм поведіння на вулиці, поведіння з незнайомими людьми і захисту, і поведіння після ситуації самозахисту. Діти спочатку не розуміють, що нападника потрібно бити з усієї сили. Але за півтори години практики, що пролетіли непомітно, підлітки стають впевненими. Я зможу відбитися від дорослого, і з подивом констатує 15-річна Софія. Навчилась зробити правильні захвати, тому що раніше цього не вміла. Научилась самообороне, потому что тоже этого раньше не умела. Позову друга, обучу его тоже. Отак вона обучить своїх друзів. За навчанням спостерігають не менш зацікавлені батьки. Для них це також урок. Більшість і не сподівалися, що школяр може вирватися з рук нападника. Сказати про те, що взрослого чоловіка можна ударити при угрозі, ну, від мене він цього не мог услышати. Ми гуляли, я навіть не задумувалась, коли була дитином, о подобних ситуаціях. Зараз буквально кожен день я
слышу, вижу, боюсь. Їм тренер дав домашнє завдання – повторювати вправи разом з дитиною. Чужому не ходи, в случае чего кричи. Там, то есть, такі основні правила ребенку ми, так як говориться, ще з малих літ прививаємо. Тренінг «Безпека дитини» за 2 місяці відвідає 150 школярів. Він безкоштовний, записують сюди у соцмережах. Ініціатори навчання – небайдужі миколаївці. Ми всі розуміємо, що фізичної сили у дітей немає, як такової. Тому було важливо зробити якусь таку виборку, якусь вижимку цікаву, щоб преподати дітям. Для дітей 5-7, наприклад, років взагалі нічого немає. Тобто шансів у дітей маленьких, яких можуть взяти за рукав, немає. Тому важливо вміти кричати, вміти вириватися, звати на допомогу. Проєктом уже зацікавилися рятувальники і медики. Вони готові надати методичну і практичну допомогу, аби навчити дітей, як діяти у екстрених ситуаціях, під час пожежі чи якщо комусь із батьків стало зле. Олена Горячева, Даниїл Сліж, «Факти ICTV». Спалах кору на Волині. За останній тиждень кількість хворих збільшилась майже втричі. З початку року в області зареєстрували понад 80 випадків, з них 66 у дітей. На Волині 4 осередки. Хворих дітей виявили у 15 дитячих навчальних закладах, найбільше у Турійській школі-гімназії та Володимир-Волинському районі. Причиною поширення хвороби стало те, що діти не були вчасно щеплені. Нині вакцини ж достатньо. Епідеміологи кажуть, через велику кількість нещеплених дітей в області і надалі є ризик поширення інфекцій. Нагадаю, з початку року на кір в Україні захворіли майже 6,5 тисяч людей, з них понад 4 тисячі діти. Від ускладнень померли 7, 5 дітей і 2 дорослих. Щоправда, нині в областях, де було найбільше випадків, спостерігають спад захворюваності. Понад 12 тисяч українців обрали собі сімейного лікаря у день запуску кампанії. Про це у Фейсбуці повідомив заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк. Система працювала з несуттєвими збоями через ажіотаж, однак перший день впровадження медреформи пройшов загалом спокійно. Нагадаю, одна з новацій – скасування прив'язки до лікарень за місцем прописки. Сімейним лікарям потрібно укласти угоду. Найпростіше можна це зробити – послухавши відгуки. Для цього при собі слід мати паспорт та ідентифікаційний код. Укладати угоди можна буде лише з тими лікарнями, які підключені до системи електронне здоров'я. Водночас у Львові вирішили поки не укладати угод. Мовляв, цю електронну систему зараз не регламентує жоден юридичний документ Міністерства охорони здоров'я. Є лише роз'яснення і заяви з боку МОЗу. Тому зараз місцева влада думає, чи не буде це порушенням законодавства. Подружжя з Івано-Франківська Тетяна та Сергій Мороз потребують допомоги. Вони надзвичайні українці, бо з самого початку війни прийшли на допомогу армії і вже 3 роки волонтерить. Він – парамедик і військовий капелан. Вона стала координатором госпітальєрів. Але нещодавно їм поставили один на двох діагноз – онкологія. Це те, що я з собою на війну вожу. В ящику від гранати Сергій Мороз возить головну свою зброю – набір для причастя. Він військовий капелан і госпітальєр. Із 2015 року на Сході рятував чужі життя і душі. Я постійно напередку був, іменно в групі з парамедиками, тому ми просто більше спілкувалися. А це декілька разів на весіллях ми користувалися, просто як давали шлюб. Після того, як чоловік пішов на війну, Таня не лише сама доглядала 2 дітей, а й взялася за волонтерство. Допомагала забезпечувати бійців. Сергій потрапив під обстріл, отримав контузію і травми внутрішніх органів. Тоді дружина вирішила, на передову їздитимуть разом. Так тривало 3 роки. Нині у них спільна біда – онкологія. Координатором стала волонтерської допомоги госпітальєра. Ну і це відбувалося, аж доки фактично я не знала, що я хвора, і я почала лікування. У жовтні у Тетяни виявили меланому, зробили операцію, далі терапія, імуностимулятори прийматиме 50 тижнів. Препарати купує самотужки, і навіть поки лікувалася, сім'я допомагала армії. Ну і лицарський хрест мені було приємно, тому що це тільки нагородювали хлопців, бійців, добровольців. Різдвяного ранку Сергій відчув, що важко говорити, і паралізувало частину обличчя. Із підозрою на інсульт звернувся до лікарні. Там шокували новиною рак головного мозку 4-ї стадії. Вона просто передавлює частину мозку, де потім спочатку відключається, ну, там руки, ноги, ну і потім людина взагалі перестає контролювати своє тіло. Часу було обмаль, тому вирішили оперуватися в Дніпрі у лікарні Мечнікова. Там залишились друзі, бо Сергій не раз привозив поранених. Як добровольцю все зробили безкоштовно. Ми зробили в Дніпрі, в Мечнікова. Операція пройшла успішно.
лікар, просто нейрохірург, який оперував Сірко Андрій Григорович. Пухлину видалили, але попереду складне і дороге лікування. Перша хіміотерапія коштує 100 тисяч гривень. Загалом 6 курсів. Пропонували лікуватися за кордоном. Та чоловік відмовився. Для сім'ї це непосильні витрати. Нікіта перший, Саня другий. Давай. Я якраз добре. Сергій і Тетяна додому приїжджають лише на вихідні. Зараз чоловік лікується у Львові. Діти господарюють самі. Школу я його збираю ще вечором, бо зранку в мене нема сильно часу. Так стою, варю кашу, даю йому поїсти і сам бігом збираюсь. Вивожу собаку, відправляю його і сам іду. Тетяна продовжує працювати, та мінімальної зарплати на 4, до того ж 2 онкохворих не вистачає. Тож сподіваються на допомогу небайдужих. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, факти ICTV. Успішний запуск ракети Falcon 9 здійснила компанія Ілона Маска SpaceX. Завтра ракета стикуватиметься з Міжнародною космічною станцією, куди доправить понад 2,5 тонни вантажу, продукти та наукове обладнання. Зокрема, прототип апарата, призначеного для збирання космічного сміття. 100-кілограмовий пристрій, обладнаний гарпуном і сіткою, його випробують наприкінці травня. Поки на спеціально випущених у космос предметах, які він має зловити. Нині космічне сміття перешкоджає руху ракети, навіть може призвести до вибухів. І далі про футбол. Сьогодні відбудуться перші чвертьфінали Ліги чемпіонів УЄФА. Команди борються за право зіграти у фіналі, який в травні прийме НСК Олімпійський. Торік за перемогу змагалися Ювентус і Реал, які цього сезону зійдуться уже на стадії 1/4. Перша частина ремейку минулорічного фіналу Ліги чемпіонів відбудеться у Турині. Футболісти Ювентуса на передматчовому тренуванні були у піднесеному настрої, навіть попри сильний дощ. Керманич туринців Масіміліано Алегрі переконаний, що дати бій Галактикос допоможуть рідні трибуни. Для нас це справжній галавечір, а наші вболівальники повинні пишатися командою, яка двічі за останні 3 роки грала у фіналі турніру. Нам потрібна їхня підтримка. Я дивився фінал в Кардіфі кілька разів. Порівняно з минулим сезоном ми стали краще давати раду важким періодам у матчах. А от Зінедін Зідан вважає, що порівнювати фінал у Кардіфі та сьогоднішню гру не варто. Нині протистояння складається із 2 матчів, тому ціна помилки може бути ще вищою. У Юве на найближчу гру дискваліфіковані Бенатія та П'яніч, травмований Бернардески. У Реала готові зіграти всі, окрім Начо. Вперше за 60 років у чвертьфіналі Ліги чемпіонів зіграє іспанська Севілья. Андалузці вже вибили зі змагань зірковий Манчестер Юнайтед і сьогодні прийматимуть Баварію. Наставник мюнхенців Юп Хайнкес наголошує, що розраховувати на нічию із Севілією дуже небезпечно. Поєдинок проти червоних дияволів тому підтвердження. Сьогодні баварці гратимуть не лише без вратаря Нойера, але й Хаубека Комана. А от у севільців дискваліфікований Банега. Проте наставник господарів Вінченцо Монтело сповнений оптимізму. Єдина проблема, на його думку, фізична втома гравців, з якою вони впораються. Коли ти граєш на найвищому рівні відразу в 3 турнірах, як ми, доводиться витрачати багато сил, як фізичних, так і психологічних. Проте я навіть радий, що ми опинилися в такій ситуації. Фізична готовність наших гравців мене ані трохи не турбує. З мотивацією теж все гаразд. На такому рівні мозок керує ногами і неважливо, втомлені вони чи ні. Доведеться Баварії іграти проти статистики, адже останні 5 візитів до Іспанії для мюнхенців закінчувалися поразкою. Олександр Якуба, факти, ICTV. Німецький автобренд Audi представив нову модель свого спортивного купе 5-ї моделі RS5 Sportback 2019 року. Фірмова радіаторна решітка, масивні повітрозабірники у формі сот, чорне обрамлення, фар надають RS5 спортивно-агресивного вигляду. Під капотом новий спортбек отримав двигун на 2,9 літра з подвійним турбонаддувом та потужністю 450 кінських сил, тому до сотні заряджена п'ятірка прискорюється менш ніж за 4 секунди. Ступінчата коробка передач Tiptronic зі спортивними налаштуваннями передає потужність двигуна на усі 4 колеса. Салон спортивної 5-дверки вміщує 4 пасажирів та має досить місткий багажний відсік на 480 літрів. Продажі автомобіля у Європі почнуться у 2-й половині нинішнього року. Вартість поки не розголошують. Всесвітньо відома компанія Google відзняла рекламу у київському метро. Відеоролики вже опублікували в мережі. Зйомки проходили на станціях «Золоті ворота» та «Дорогожичі». Рекламують сервіс мобільних платежів Google Pay. Він дозволяє підключати платіжні картки та купувати будь-що, зокрема, і оплачувати проїзд у метро за допомогою смартфонів, планшетів та годинників. Рекламу знімало українське агентство. Ну, а ми шукаємо нові факти. Наступний випуск о 15:45. Хорошого дня.